Погодні умови останніми днями сприятливими не назвеш. Життя майже 8 мільйонів українців у трьох областях за останню добу ускладнили раптові снігопади. Загалом країна чекає на похолодання, подекуди до мінус 5. Сніг уже випав на Харківщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині. Очікують його в Кіровоградській і Полтавській областях. В 6 регіонах через негоду знеструмлено 150 населених пунктів. Холодно буде до кінця тижня. Згідно з постановами профільних міністерств, якщо 3 дні температура не перевищуватиме 8 градусів, місцева влада може увімкнути опалення. В оселях Львова воно вже є з теплом школи та дитсадки Тернополя та Івано-Франківська. У Києві та в решті регіонів опалення не вмикатимуть. На Харківщині через зниження температури школярів відпустили на вимушені канікули. Так учинили в місті Лозовій, де напередодні випав сніг. Температура у класних кімнатах опустилася до 11 градусів. Не працюватимуть школи ще в 17 районах області. Залишаться вдома діти в Нікополі, це Дніпропетровська область, а з четверга позапланові канікули оголосять і для школярів Миколаєва. У Дніпрі засніжило ще напередодні. У досвіта місто прокинулося під завивання хурделиці. Від 7 ранку обмежили рух вантажного транспорту, щоб не заважав снігоприбиральній техніці. Водіїв просять утриматися від виїздів у місто. Через снігопад рекордна кількість аварій. На автошляхах за добу сталося 53 ДТП, 13 лише вночі. Наразі перекрито і в'їзд у місто. З 5:30 ранку у нас перекрито рух вантажного транспорту в місто, не допущено, і весь транспорт вантажний поки що стоїть на під'їздах в місто. Водночас міський голова Дніпра у соцмережах звітує про перші наслідки негоди, яка, за словами мера, є справжнім стихійним лихом. Повалено понад 2,5 тисячі дерев, є загроза підтоплення, випала півторамісячна норма опадів. Покрив снігу подекуди сягає 30 сантиметрів, запустити опалення в місті неможливо. Всі школи зачинили. Можливі перебої з електропостачанням та водою. Без світла в області вже залишилися 190 населених пунктів. Бригади працюють сьогодні вже з 6 утра і будуть працювати, поки буде можливість. Ще раз повторюсь, до завтрашнього дня, якщо не буде глобальних катаклізмів, ми електроснабження встановимо. У Харкові без світла лишилося 40 багатоповерхівок, понад 1000 приватних будинків, садочки та школи. Повалено більш як 700 дерев. Знеструмлено лінії електропередач, зокрема й електротранспорту. Більшість автовласників не ризикнула за таких погодних умов виїжджати у місто. У метро наплив людей. Ну, зараз от ближче к обіду краще стало, а утром взагалі трамваї плохо ходили, лінія порвана. У центрі почала працювати снігоприбиральна техніка. Вивели понад сотню машин та понад 200 працівників. Крім того, через негоду тимчасово припинив роботу аеропорт. У Харкові, щоправда, є й ті, хто радіє неочікуваному снігу. Добавилась робота. Ну, звісно, рада. Нам такий, щоб сніг круглий год шов. У Запоріжжі також повалено сотні дерев, розтрощено десятки автівок. Місто зранку уговтується від нічного снігопаду. Знеструмлено 26 населених пунктів. Без світла лишилися і мешканці кількох районів Запоріжжя. Відзавтра припиняється навчання у школах, а в дитсадках, інтернатах, лікарнях та пологових будинках вмикають опалення. Нині у всіх районах міста працюють бригади рятувальників, щоб визволити привалені деревами автомобілі. Я рад, що ні мене не привалило, і ну, ущерб як, я думаю, не такий великий буде, собственно говоря. Ну, все одно ремонтувати треба, кришу треба, стекло треба. Ну, нікого не прибило. Так що... Синоптики кажуть, такі аномальні снігопади в регіонах спостерігалися лише в кінці 70-х років. І попереджають про погіршення погодних умов майже на всій території України. Потепління очікують не раніше 25 квітня. Олена Легейда, Світлана Шекера, Сергій Бордюжа, Олена Мандалюк. Новини телеканал «Інтер».